Купуємо Івано-Франківське, надаємо роботу Івано-Франківцям. Одноіменна виставка-ярмарок стартувала в центральній частині міста. Протягом кількох днів мешканці обласного центру зможуть придбати продукцію від місцевого виробника. Раніше ярмарок товарів місцевих виробників відбувався в супермаркетах. Останніх кілька років він проводиться просто неба. Цього разу місце зустрічі – на площі Міцкевича. До послуг прикарпатців – м'ясна, хлібобулочна, молочна продукція та солодощі. Для найбільш вибагливих споживачів – дегустація. Продавцям ніколи подих перевести. Менш ніж за годину обслуговують до трьох десятків людей. Ціни нижчі на ярмарки дають і вигідно, тому що більший розхід йде продукції, люди краще купляють. У нас є чисто екологічно. Немає ніякої хімії. Дивіться, кобаска свіжа, тепла, чисто український натуральний продукт. В магазинах по-різному націнки поставлені. Деякі магазини дають 10, 15, 20%. Від різного магазину, якщо там є стоїть націнка 15%, от вам рахуйте різницю. Біля торгівельних наметів яблуку ніде впасти. Більшість івано-франківців про те, що відбувається ярмарок, не знають. Кажуть, купують, бо українське, а значить якісне. Коли дешевше на базарі, як ви маєте на увазі, то коли дешевше, коли це. Ну тут вигідно, хоч знаєш, а там не знаєш, чи є воно, чи польське, чи чиє. Оце це я цього боюся. Я хочу наше їсти. Подивився, що з м'ясокомбінатом, думаю, може краще. Написано була одна ціна, стояла 42, а потім то убрали, поставили газ 56 з копійками, 57. Ну то, що покупати, на 200 рублів квартиру заплатити і купити, що вона поміняла ціну. Є асортимент, можна спробувати, можна подивитися, тому що люди пояснюють, що йдуть на натуральні продукти, що асортимент збільшують і все для людей стараються. Ну, будемо пробувати. Виставка ярмарок проводиться в Івано-Франківську не вперше. Вона популяризує місцевого виробника. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко, новини на Вежі.